Лайв-студія «День» продовжує свою роботу. Мене звати Дені Шевський, і ми повертаємося до обговорення найактуальніших питань для світу та України. Почнемо безпосередньо з прохання Кабінету міністрів. А прем'єр-міністр Данеш Шмигаль звернувся до народних депутатів із проханням підтримати розблокування великої приватизації у 2021 році. Зокрема, йдеться про підприємство «Об'єднана гірнично-хімічна компанія», Одеський припортовий завод, Обленерго та теплоенергоцентралі. У 2021 році ми хочемо, щоб процес приватизації прискорився. Тому пропонуємо Верховній Раді зняти обмеження для продажу низки об'єктів. Саме так сказав Шмигаль, відкриваючи урядове засідання у середу. Цей законопроєкт уряд має ще розблокувати та розглянути його. Це питання наразі будемо обговорювати з експертом Олексієм Кучеренко, політичним діячем. Він вже долучився до роботи нашої студії. Олексій, вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Тож, питання приватизації взагалі актуальне останні декілька років, та й не тільки останні декілька років. Наскільки саме зараз це важливо для нас під час коронавірусу, і чому саме зараз постало таке питання про розблокування цього процесу? Дякую. Ви знаєте, ви коректно абсолютно ставите питання. Я от перед тим, як говорити про велику приватизацію в країні, я дуже люблю завжди опускати проблеми на такі, на побутовий рівень пересічного українця такого. А скажіть, будь ласка, от я звертаюся до усіх слухачів, глядачів, а от ми би зараз з вами, якби у нас там була там, ну, друга квартира або дача якась там, да, ділянка земельна, ми би зараз в такій ситуації приймали рішення продавати її, навіть не зважаючи на те, що скрутно, да, бюджети попадали родині, доходи. Чи все ж таки, якщо у нас є якась стратегія, ми би їх притримали, бо діти ростуть, розумієте, бо економіка може піти нагору і ціна буде інша. Отут саме от в цьому питанні є відповідь риторично на ваше запитання. Я чомусь переконаний в тому, що на сьогодні до влади дорвалася така команда тих тимчасових, ну навіть менеджерів, я їх не можу назвати, така проєкт. Політичний проєкт «Слуга народу», розумієте? Вони розуміють, що воно такої конфігурації більше ніколи не буде, коли в них повна влада, і президент, і уряд, і монокоаліція, і все. Стратегічного бачення розвитку економіки, ну, думаю, в них немає. Я особисто в цьому переконаний. Може, хтось не погоджується, я готов подискутувати. І тому що вони, яке рішення приймають? Розпродавати якомога швидше, тим більше, що дуже великі дірки в бюджеті, і їм треба якомога, ну, їх швидше покрити, щоб ще побільше протриматися при владі. Тому, власне кажучи, і приймаються такі рішення. Хоча, якщо відверто казати, що та модель державного управління, яка останні роки панує і царює в Україні, через фонд держмайна, через повну таку неефективність, ну, на жаль, стверджую одне, що держава не дуже вміє і хоче, і бажає управляти своєю власністю. Із таких об'єктів тільки монополії у нас сьогодні на п'єдесталі, на першому місці, НАК «Нафтогаз», там, бо вони саме завдяки монопольному становищу зараз розповідають про свої так звані успіхи. Успіхів там немало, бо всі решта в боргах, включаючи населення. Ну, це окрема розмова про енергетичні монополії. Тому уряд зараз буде намагатися розблокувати, використовуючи проблему ковіду і дефіциту бюджетних коштів. Чи призведе це до покращення економіки і цих підприємців, взагалі державної, в мене великі сумніви. А взагалі, все ж таки, от розумію вашу думку стосовно того, що не хочеться віддавати те, що є. Так, от ви привели такий простий приклад з квартирою або з земельною ділянкою. Але все ж таки, якщо це не приносить, не дає прибутки державі і є збитковим, може, все ж таки, це і краще, що ми продамо це? Я вибачаюсь, а коли його продати, то воно точно вже ніколи не буде прибутки приносити. Воно продається один раз, гроші проїдаються. Це знайоме практично всім родинам, розумієте? Я сам
зараз, от ви знаєте, трошки подорослішав, щоб і думаю, ну навіщо я продав оту свою квартиру? У мене п'ятеро дітей. Мені все рівно треба буде їм вирішити проблему квартирну. Навіщо я там продав інший свій актив? Він би міг працювати. То може питання до мене, може мені краще було ефективніше займатися управлінням своєю власністю, розумієте? Так само і державі. Від того, що вони збиткові. Ну про що це свідчить? Що управлінці державні не ті, не ефективні. То може собі питання задавати уряду, монокоаліції, може в дзеркало дивитися, розумієте? Тому продається один раз, і це знає будь-яка людина, розумієте, за власним досвідом. Тому, якщо це вихід, ви вважаєте, ну давайте ще раз продамо. Зараз, я вже так розумію, і Енергоатом хочуть вже розпродати, і НАК «Нафтогаз». Ну, ви знаєте, небезпечні моменти. І в історії, до речі, багатьох країн були моменти, коли вони щось розпродавали, а потім вони дуже ефективно націоналізовували це. Це було і в Англії, це було в Азербайджані з нафтової промисловості, це було і в інших країнах. Тому тут дуже треба ретельно проаналізувати і зрозуміти, а точно прийде ефективний власник, який буде управляти цими підприємствами, чи прийде, щоб порізати їх на металобрухт та побудувати, скажімо, в центрі Одеси або в центрі Києва чергову багатоповерхівку, там, палац черговий. Олексію, скажіть, а на вашу думку, от те, що ці підприємства, так, от як зазначають в уряді, от, наприклад, безпосередньо Одеський припортовий завод, так, та ряд інших, от те, що вони зараз збиткові, це приклад недбалого менеджменту, чи це поставлена робота на те, щоб довести до банкрутства ці підприємства, а потім за копійки їх продати? Ми вже знаємо, були такі кейси, варто згадати лише, як металургію українську продавали. Скоріше друге, безумовно, бо зробили збитковим ОПЗ за рахунок маніпуляцій з газом, з ціною на газ. Хтось наживав величезні гроші, а завод заганявся в борги. Так само сьогодні відбувається Центренерго, так само Енергоатом в нас став збитковим, розумієте? Чомусь у нас там таке обленерго збиткові, такі якісь парадокси. Тому я думаю, що це, безумовно, така свідома політика, якщо можна її так назвати. І чи можна їй зараз якось протистояти? Ну, будемо пробувати, але, повірте мені, важке буде рішення, важке. Бо інколи бачиш, як управляється державним майном, і думаєш, що може дійсно, може хоч є шанс, коли хтось прийде поуправляти. Але от останній вам приклад, його дуже зараз люблять наводити монокоаліціанти, це продаж в центрі Києва на Європейській площі готелю «Дніпро». Да? Вони там отримали непогані гроші, здається, там 1 100 мільйонів, якщо я не помиляюсь, там приблизно така сума. Це з одного боку непогано, але з іншого боку цей 1 мільярд, я вам гарантую, ми вже проїли, розумієте? Його вже немає, його там запустили, і 1 мільярда немає. А наскільки це буде корисно і що там далі буде, чи не буде там черговий ігорний центр, якийсь казино там, ну, важко мені сказати, важко. Хоча готелі, може, не дуже яскравий приклад, бо тут, безумовно, в першу чергу треба говорити про такі монопольні, розумієте, або коло-монопольні об'єкти, такі як ОПЗ, бо там же все рівно аміакопровод, а там же не просто це завод, ви розумієте, це аміакопровод, це стратегічна природня монополія. Те саме стосується і обленерго. До речі, вам яскравий приклад. Десь років 10 тому провели приватизацію облгазів, да? Газорозподільчих компаній, в тому числі і в Одесі. Да? Ну що, задоволені всі? Нормально у нас там з облгазами приватними? Це нормально? Всі доволені, задоволені чи ні? Питання риторичне, бачите? Тому з енергетикою я би взагалі не жартував, бо там я не переконаний абсолютно, що там приватна власність сьогодні буде ефективною. Вона буде за рахунок споживача? Це так, це я погоджуюсь. А наскільки там готові інвестувати свої гроші, ті, хто приватизовує ці енергоактиви, величезне питання в мене. Вони наші з вами гроші хочуть туди інвестувати, підвищуючи тарифи. Я думаю, всі вже це зрозуміли.
Дивіться, а якщо розглядати от питання інвестування в Україну, так, з боку іноземних держав, іноземних вкладників, комплексно, є такі дві експертні думки, так, про те, що інвестиції, так, вливання з боку інших країн, інших донорів, скажімо так, це необхідність для країни, адже за рахунок цих інвестицій ми можемо також і розвивати нашу інфраструктуру, наші підприємства, створювати робочі місця та тощо. Але є і інші думки, зокрема ваша, так, протилежна, про те, що це не необхідність. Адже я маю, от, наприклад, кейс, коли в німецькому місті Інгольштадт, де розташований завод Audi, підприємство заводу почало спілкуватися з керівництвом міста у такому тоні, що не треба вказувати нам, що робити, адже ми створюємо вам робочі місця, і от ми зараз візьмемо і закриємо наш завод Audi в Інгольштадті і перенесемо його у інше місце і будемо платити податки іншому місту. От де баланс між інвестиціями та власною інфраструктурою, власними підприємствами? Ви, погоджуюсь з такою постановкою питання, дійсно, баланс в дуже продуманій, розумній інвестиційній політиці, коли держава з повагою до інвестора відноситься. Це і є, і це те, що називається інвестиційний клімат. І тоді, якщо він є, то він є, тоді інвестиції приходять. От, до речі, яскравий приклад, да, Ілон Маск переніс свої активи з Каліфорнії в інший штат, бо там дуже великі податки. Я його розумію певною мірою, але він до того зробив прибавочний продукт сам з нуля, розумієте? А тут же мова йде про те, що по суті купити за, ну, не ринкову ціну, за таку відносно ринкову ціну, те, що будувалося не цим поколінням, а попереднім, розумієте? І ось в мене до вас запитання. Ну, добре, приватизували наші генеруючі компанії десь 15 років тому. Приватизували обленерго, приватизували облгази, газорозподільчі компанії. Туди дійсно прийшли інвестиції? Туди дійсно вклалися? Чи підняли тариф? І в результаті за рахунок наших з вами грошей приходять інвестиції. То це ж дещо інше. Це ж ми з вами тоді проплатили. Ми з вами стали інвестором. Погоджуєтесь чи ні? Є така річ, не можу не погодитися. Також хочу з вами обсудити таку новину. От щойно стало відомо про те, що президент України Володимир Зеленський розпочав робочу поїздку до Запорізької області. Голова держави ознайомиться з роботою місцевих підприємств та візьме участь у відкритті відремонтованих інфраструктурних об'єктів, зокрема у Запоріжжі. Так, йдеться про програму «Велике будівництво», в частності, так? Яке взагалі ваше відношення до цієї програми? Адже все ж таки велика кількість грошей зараз вкладається саме у велике будівництво. І є думка експертів, зокрема, про те, що от занадто багато грошей зараз йде на дороги та дитсадочки. Краще б ці гроші вклали, я не знаю, у медицину. Ви знаєте, моя точка зору, що найкраще, щоб ці гроші, в першу чергу, вклали в утеплення наших будинків, в облік, в регулювання споживання. Бо пояснюю. От учора НАК «Нафтогаз» чергове підняв ціну для теплокомуненерго по всій країні на 11%. Зараз місцеві органи влади будуть вимушені підіймати тарифи, бо вони будуть в боргах. НАК «Нафтогаз» буде намагатися у вас в міському бюджеті забрати гроші за ці борги. В Києві, по всій Україні, розумієте? То в цій ситуації може, якщо вкластися і менше споживати, менше втрачати тепла, то це ж вічний двигун, ви розумієте? Воно ж кожного року нам буде давати заощадження, а заощадження – це, по суті, заробіток додатковий, розумієте? І до доріг, я не проти будівництва доріг, але гроші виділялися на боротьбу з ковідом. І постає питання тоді, а як це так? Це наші з вами податки. Влада мала би дійсно готуватися до боротьби ефективної з пандемією. В результаті вона витратила вибову частку на дороги. Чому на дороги? Я думаю, ви всі розумієте. Тому що там контролю немає і дуже легко списувати дуже великі гроші. Думаю, ні в кого немає сумнівів в цій ситуації. Тому теоретично ці гасла всі хороші. Можна наводити
приклад будівництва доріг в Сполучених Штатах перед Другою світовою, в Німеччині перед Другою світовою, розумієте? Вони дійсно через це підіймалися. Але у нас чомусь воно, ну, якісь інші форми завжди обрітає. Тому тут багато дискусій, і ніхто не прораховував, на жаль, цей економічний ефект. Як на мене, ще раз хочу сказати, є набагато привабліші сфери для інвестування, які би давали дуже довгий, такий довготривалий постійний ефект. Ну, якщо ми вже так зупинилися біля Запоріжжя, скажімо так, і виторкнулися питання енергоефективності, нещодавно, от минулого тижня, стала відома така інформація про те, що у Запорізькій АЕС, так, одні з найпотужніших атомних електростанцій України, відімкнули декілька реакторів, адже країна, безпосередньо Енергоатом, вирішив про те, що ця електроенергія не потрібна. Не потрібна нам, так, адже країна має виплачувати кошти виробникам зеленого тарифу, зеленої електроенергії. От яка ваша думка стосовно цього питання? Адже мені здається, що все ж таки не можна було відмикати енергоблоки. Дивіться, це не зовсім так. Це маніпуляції окремої групи таких лобістів, таких вони воюють на чолі з головного комітету нашого паном Герусом. Я можу точно вам сказати одне, що відімкнули, не їх відімкнули, а не були своєчасно проведені ремонти. Вони були з запізненням графіка, своєчасно не зробили. І в результаті, коли пішло зимове навантаження і була мінусова температура, вони виявилися не готовими. І в результаті почали завантажувати додатково вугільні блоки. Ну і зелена – це окрема проблема взагалі. Це нароблено цього. Ця проблема була закладена в 2016 році недолугими рішеннями. Але погодьтеся, зелена енергетика, вітер, сонце, воно сьогодні прогресує по всій Європі, по всьому світу. І я мушу нас з вами розчарувати. Знаєте, хто за це все платить? Ми з вами, споживачі, бо воно закладається або в тариф, або йде через бюджетну підтримку. Бо всюди все ж таки ця зелена енергетика заради майбутніх поколінь, вона дотується, вона компенсується або за рахунок тарифу, або ні. Тому спекуляції навколо атомної енергетики, на жаль, Енергоатом став збитковим хронічно за останній рік. Я це пов'язую з непрофесійним управлінням Енергоатомом, там до сих пір тимчасово виконуючи обов'язки президента, і з тим, що там лобісти з різних країн, з різних офісів просто тупо заробляють на усіх поставках. Для мене це вочевидь, і саме тому вони штучно заганяють Енергоатом в борги. До речі, так само, як і заганяють ті посередники, які скуповують задешево його електроенергію атомну, а потім перепродають з наваром 30%. Оце ті 30%, які не потрапили до Енергоатому на ремонт, розумієте? Тому тут це не так просто, як намагається маніпулювати. Ну і користуючись можливістю, хочу з вами обсудити ще одне питання, яке щойно стало відома така інформація. Є заява від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Душити санкціями не хочемо. Він розповів про стратегію поведінки України щодо Білорусі. Міністр закордонних справ заявив, що наша країна повинна відштовхуватися від власних інтересів, тому вводити економічні санкції проти Мінська зараз недоцільно. Економіка – це та сфера, яка важлива як для народу України, так і для Білорусі, заявив Кулеба. При цьому голова української дипломатії уточнив, що відповідальність повинні нести ті люди, які в сусідній країні душили протести. От така є інформація. Скажіть, яка ваша думка стосовно цього питання? Адже конфлікт в Білорусі не встигає вже довгий період часу. Я гадаю, що він ще не скоро встигне. Ну, нам доведеться визначитись, бо переважна більшість європейських країн не визнала вибори в Білорусі як демократичні і не визнала пана Лукашенка як президента. Я погоджуюсь, що це непросте питання, і повірте, не хотілося б зараз додатково напружувати стосунки з країнами, з якими у нас завжди були нормальні, ну вибачте, там, ну братські, не братські, ну хороші дуже. Зрозуміло, що і родичі багато, і історія спільна, і все. Але нам треба визначатися, розумієте, в цій ситуації. Тому далі, і найближчим часом, до речі, саме через енергетику і буде цей конфлікт ще більше, так би мовити, додатково додаватися. Бо з 1 січня закінчується заборона
на імпорт російсько-білоруської електроенергії, а вони працюють в спареному паралельному режимі, тому це одна електроенергія. І от там яскравий приклад. До нас пан Герус і компанія будуть імпортувати білоруську електроенергію з їх атомної станції, яку побудувала Росія за свої гроші, за величезні. А скажіть, а що нам робити в цій ситуації з нашою атомною станцією, або з нашими шахтарями, або з нашою генерацією? Розумієте? Тому тут має бути дуже прагматичне рішення. Я сподіваюся, що все ж таки уряд якось прораховує дійсно комплексно, що робити. Я але ще раз хочу сказати, тут Європа, на превеликий жаль, сьогодні нам треба визначатися, бо рано чи пізно вони від нас зможуть і затребувати більш жорсткої позиції, розумієте? Так, зрозуміло. Це саме ті вади, які треба було прораховувати, коли ми обирали вектор євроінтеграції. Це ж не просто там щось там оголосили і все. Та ні, все набагато складніше. Зрозуміло, дякуємо вам за вашу думку. Спасибі, що долучилися до роботи нашої студії. А нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат України.